Це мапа України. Можна сказати, геть нова для нас, бо на ній вміст вологів ґрунтів в різних регіонах держави. Хмельниччині в цьому сенсі пощастило. Тихо зітхають на нараді представники південних і східних областей. У них вологи в горному шарі ґрунту на початку посівної – абсолютний нуль. Як діяти, коли на кону продовольча безпека держави, а завжди багаті водою регіони перетворилися на посушливі, рівень ґрунтових вод впав до критичних позначок, а дощу не діждати. Олександр Іващенко, академік-секретар відділення рослинництва НААН України, знає. Ба більше, переконаний, навіть тепер кожен квадратний метр ріллі може давати прибуток без перенасичення збіжжя хімією. Ключ до розв'язання проблеми комплексний, каже науковець, і перше правило полягає в органіці. Саме органічні добрива, гумус, затримують в землі воду, що й демонструють працівники потужної аграрної корпорації. Вони використовують пташиний послід у поєднанні з мінеральними добривами. Таким чином не лише утримують в землі дефіцитну вологу, а й відновлюють родючість ґрунту. Не тільки збільшення врожайності ми очікуємо. Ми очікуємо насамперед, дбаємося про майбутнє. Ми хочемо відновлювати родючість ґрунту. Якщо достатньо опадів не буде, то все буде лімітуватися цим. Правило номер два в умовах потепління і посухи – зміна технологій, як на цьому полі. Тут збирають попередню культуру та заразом сіють озиму пшеницю і водночас вносять мінеральні добрива. Насіння заробляють не глибоко, це полегшує навіть кволим паросткам шлях до поверхні. При цьому значно економлять пальне та зменшують гальванічне навантаження на землю. Ми сьогодні безпосередньо в день обробітку можемо проводити посів одночасно з обробітком. Це є наше ноу-хау, це є технологія. Правило номер три в умовах зміни клімату – сортова політика. В цій корпорації на дослідному полі стежать за сотнями сортів сільськогосподарських культур і заробляють землю насіння тільки кращих сортів. Над цим працює цілий цех науковців агрокомпанії, за що гості з міністерства похвалили, але й засмутилися. Бо серйозно селекційною роботою в державі не займається наразі ніхто. А завдяки таким господарям Хмельниччина посідає перше місце за урожайністю зернових і зернобобових. Тож без хліба ми наступного року не залишимося, запевнив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства. Однозначно ми будемо з хлібом, тому що в нас є ранні зернові, які ми зібрали рекордний урожай за всю історію нашої держави. В якій степені це вдалося, ще й завдяки тому, що в минулому сезоні з осені було посіяно майже на 700 тисяч гектарів озимини, якось більше. Коли до цього додати перехідні залишки, то Україна зможе зерно ще експортувати, бо вже є на величезні партії збіжжя замовлення. Стосовно анексованого Криму та підконтрольним терористам східним територіям, то в аграрній політиці вони не основні гравці.